Доброго вечора. Це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. 3198 порушень у громадському транспорті зафіксували від початку року під час перевірок працівники управління Укртрансбезпеки. Йдеться про технічний стан та документацію водіїв. Як управління Укртрансбезпеки інспектувало пасажирський транспорт, бачила Анастасія Збродова. Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Хмельниччині Сергій Панчук інспектував пасажирський транспорт. Зараз ви бачите перевірку автобуса міжрайонного сполучення Волочиськ-Хмельницький. Посвідчення, будь ласка, вашого водія. Сергій Панчук склав акт порушення. В даному випадку виявлено порушення схеми маршруту та розкладу руху, а саме зупинка в місці, яке не зазначено в схемі маршруту та розкладі руху, про що складається відповідний акт. Вже відповідно керівництвом управління буде прийматися рішення стосовно застосування адміністративно-господарського штрафу або винесення притулку. Андрій Нікулішин працює водієм пасажирського автобуса 11 років. Сьогодні перевіряли транспорт, яким він їздить. Необхідні документи є, аптечка укомплектована, сказав Сергій Панчук. Аптечка для людей має бути, для всіх. Документація в порядку, все довго не тримають на дорозі. Провірили, перевірили документи, відпустили і поїхали далі. На Андрія Нікулішина працівники Укртрансбезпеки склали акт порушення законодавства про автомобільний транспорт. Водій з'їхав з маршруту. Перевірили сьогодні і маршрутне таксі номер 18. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тимчасові дали. Основний техпаспорт, я бачу, є. Свідоцтво про реєстрацію, тимчасовий реєстраційний талон на перевізника. Квитково-касовий лист, прошу ще. Можна ваші квиточки для контролю, будь ласка. Дайте квитково-касовий лист, будь ласка. Ми тільки ж не перевіряли, жоден з пасажирів не передівав квитково. Пройдіть, будь ласка, зі мною, візьміть посвідчення водія, пройдіть. Якщо ви квитково-касовий лист заповнили кількість квитків, то у вас вони сходяться з квитково-касовим листом, тобто ви записуєте одні квитки, а по факту ви їх мали видати людям, а вони у вас в наявності, значить люди їх не взяли. Що ви маєте пасажиру надати квиток, так? Ви це знаєте? Знаю, якщо він відказується. Пасажир не може відмовлятися. Всі не беруть просто квитків. Ми ж кажемо, беріть квитки. Буває, даєш їм квитки, ми відказуємося, не беруть. Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Сергій Панчук розповідає, такі перевірки відбуваються на території Хмельницької області. Під час рейдової перевірки перевіряється наявність документації на перевезення обов'язкової, перевіряється технічний стан, санітарний стан транспортного засобу, а також додержання інших вимог законодавства, в тому числі і видача квитків. Як показала нам сьогодні практика стосовно перевірки міського маршруту, дуже часто пасажири самі відмовляються від отримання квитка на проїзд. Адвокат Олег Савінський каже, квиток – це документ, який підтверджує факт укладення договору перевезення пасажира і його страхування. В разі настання дорожньо-транспортної пригоди він має право на страхове відшкодування. Відповідно, таке відшкодування відбувається за рахунок страхової. Те, що не покривається страховими виплатами, відшкодовує перевізник. Тут у нас є дві фактично особи, до яких слід звертатися. Це страхова компанія, де застрахований пасажир і перевізником пасажир, і сам перевізник. Олег Савінський додає, якщо автобус зупиняється у тих місцях, де не передбачені касові апарати, тоді придбати квиток потрібно у водія. Ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, номер котрого бачите зараз на екрані, а також можете ставити свої запитання у Фейсбуці на сторінці UA-Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Сьогодні розмовляємо про безпеку у пасажирському транспорті. Розмовляємо разом із Сергієм Панчуком, головним спеціалістом відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області. Доброго вечора, пане Сергію. Вітаю вас. Щойно у сюжеті бачили про те, що водій казав, що пасажири відмовляються брати квитки. Ось хотілося одразу уточнити, хто має давати ці квитки? Водій чи пасажир мусить сам ці квитки брати? Почнімо з того, що водій зобов'язаний видати квиток відповідно до порядку до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Водій зобов'язаний видати квиток після оплати проїзду. Тобто пасажир оплачує проїзд, видається квиток і після того розпочинається рух. Не під час руху оплачувати проїзд, а якраз безпосередньо перед початком руху. Сьогодні на сторінці нашого каналу у Фейсбуці зробили невелике опитування. Зараз попрошу вивести цей скрін на екран. В ньому прийняли участь 125 респондентів, і 90 з них відповіли на запитання, чи дають вам проїзний квиток у маршрутках та автобусах. Вони відповіли, що ні. Ось як гадаєте, чому водії маршруток нашого міста не дотримуються цього правила і не дають квиток? Про ситуацію не можна говорити однобоку, видають, не видають. Дійсно, в багатьох випадках водії навіть забувають, що вони повинні це робити. Однак, в жодному разі пасажири не нагадують водіям про цей обов'язок. Відповідно до статті 39 Закону України про автомобільний транспорт, обов'язковим документом для проїзду в громадському транспорті для пасажира є квиток, який він при оплаті проїзду має отримати. На жаль, більшість пасажирів нехтують цієї вимоги законодавства. В зв'язку з тим, що пасажири не вимагають даного квитка, водії не поспішають їх видавати. Цікаво, ви особисто їздите у хмельницьких маршрутках? Звичайно, користуюся. Скажіть, будь ласка, коли ви їздите, яка там ситуація буває? Коли передають гроші, коли передають квитки, маршрутки стоять на місці, чи це вже все в русі? Звичайно, все відбувається в русі, і знову ж таки це є порушення елементарних правил безпеки при перевезенні. Тому що під час руху водію забороняється відволікатись на будь-які інші операції. Тобто вживати їжу, розмовляти по телефону, в тому числі приймати оплату проїзду. А що загрожує водійові у такому випадку? В даному випадку від управління може загрожувати виключно на перший раз попередження, на інший раз вже застосовується штрафна санкція до перевізника. Працівники поліції діють відповідно до адміністративного кодексу і мають право оштрафувати. Хотів у вас ще уточнити одразу, які ще порушення фіксує ваше управління, окрім проблем з квитками та з'їзду за маршруту, про те, що ми бачили у сюжеті? На жаль, працівниками управління продовжує фіксуватися велика кількість порушень, що стосується і наявності документації, і порушення режимів праці і відпочинку, що безпосередньо впливає на безпеку перевезень, технічний стан транспортних засобів, санітарний стан транспортних засобів, якщо ми говоримо про пасажирський транспорт, знову ж таки порушення габаритно-вагових норм, якщо ми говоримо про вантажний транспорт, фіксується маса порушень. Хотів вас попросити ще прокоментувати одне відео. Вчора його опублікували у Фейсбуці, прошу наших режисерів також його вивести на екрані. Розмістили наступний ролик, це запис камер реєстратора. Бачимо, що 17 листопада о 19 годині водій 40-го маршрута створив аварійну ситуацію, так написали в дописі, повертаючи із вулиці Соборної на Подільську. Як написано в дописі, це відео вже передано поліції. І одразу хотів у вас запитати, чи відслідковує управління подібні такі ситуації, чи можливо якось за допомогою таких от відео з реєстраторів встановити порушника і притягнути до відповідальності? Порушення правил дорожнього руху не є, скажімо так, сфери компетенції управління Укртрансбезпеки. В Хмельницькій області це більше компетенція поліції щодо застосування штрафних санкцій. Управлінням систематично відслідковується дане відео. Спільно з поліцією ми проводимо роз'яснювальні бесіди як з перевізниками, так і з водіями. Проводяться наради, круглі столи, де на таких випадках акцентується увага задля того, аби зменшити кількість і порушень правил дорожнього руху, як наслідок вже і аварійності на наших дорогах. Чи можливо говорити, скільки перевезників цього року були притягнуті до відповідальності внаслідок таких от порушень? Про які ми вже згадали? Про кількість порушників конкретно ми не можемо говорити, тому що деякі перевізники притягуються неодноразово, що на протязі календарного року. З початку року працівниками управління виявлено вже 3301 порушення, про що складено 3161 акт та 148 протоколів про адміністративне правопорушення. Та ця цифра якось змінюється з кожного року? Чи от вона якось? Дана цифра варіюється не тільки з кожним роком, а й з кожним місяцем, тому що буває, що водії частіше порушують, буває, що рідше порушують. В залежності від кількості порушень, кількість складених матеріалів може відрізнятися. А от яка кількість аварій буває на громадському транспорті? На жаль, аварії ще трапляються на території області, не тільки на території області. Якщо порівняти з минулим роком, є невеличка надія, тому що, на щастя, кількість ДТП з потерпілими зменшується. Хоча загальний ріст ДТП ми можемо бачити, що вони продовжують траплятися, але їх важкість зменшується. У нас є телефонний дзвінок у студії. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню з Хмельницької області. Ясилівський район. Так, слухаємо вас. Село Слобідка, Чернігівська. Добираюся дорогою з Хмельницького до Кочелівки, їде автобус. Там такі великі ями, ніхто не підсипає, нічого не робиться ремонти. Ви хоч раз виїжджаєте туди, подивитися на які безпеку руху. Дякую. Дякую нашому глядачу за запитання. Я думаю, в подальшому ми звернемося до служби місцевих доріг, служби автомобільних доріг в області для встановлення, хто її обслуговує. Я думаю, що служба нам піде на зустріч. Ну, а стосовно взагалі стану автомобільних доріг, їх огляду, даним питанням займається управлінням патрульної поліції у Хмельницькій області. Вони проводять весняне, осіннє обстеження автомобільних доріг, а також в разі наявності критичних ділянок виїжджають, надають приписи організаціям, які обслуговують дані ділянки. Хотів ще повернутися до аварій. Де частіше аварії трапляються? У місцях серед маршруток чи все-таки між тими автобусами, які роблять перевезення між містами, районними центрами, селами? Однозначно встановити більшої кількості ДТП або на автомобільних дорогах, або в містах дуже важко. Але, як показує статистика, на жаль, на автомобільних дорогах ДТП більш важкі, тому що в місті менша швидкість, де і трапляється, якщо навіть трапляється ДТП, це швидше за все це ДТП просто з матеріальними збитками. На жаль, на автомобільних дорогах поза межами населених пунктів, де вища швидкість, трапляється ДТП і з загиблими, і з потерпілими. У нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, коли проходять планові, непланові перевірки маршрутів, ці події відстоюються на кінцевій зупинці, і дуже мало транспорту, відповідно, одразу це видно, а потім починають їздити. Як з цим боротися, ви знаєте, проблеми. Дякую. Водії бояться, так, коли перевірки? Дякую за запитання. Так, знаємо про цю проблематику. На даний час спільно з іншими структурними підрозділами міської ради, з поліцією, думаємо, як з цим боротися, тому що дійсно під час проведення заходів державного контролю багато водіїв, уникаючи штрафних санкцій за порушення, порушують розклад руху, схему маршруту, з'їжджають з маршрутів або переховуються до завершення контролю. А як часто ви такі проводите рейди? Перевірки громадського транспорту, перевірки вантажного транспорту відбуваються щоденно. Відбуваються щоденно в різних куточках нашої області, в різних містах. Тобто сказати, що в якомусь конкретному місці ми відпрацюємо, це не буде неправильно. Тобто у вас рейд цілодобовий, щоденний рейд по області. У мене ще одне запитання стосовно аварії, хотів вас запитати. От ви сказали, що на великих дорогах вони трапляються через високу швидкість. А через що ще можуть траплятися аварії? Через що ще найчастіше вони трапляються? скажімо так, не те, що через велику швидкість. ДТП можуть траплятися з різного приводу. Це і недотримання дистанції, і недотримання інтервалу руху між транспортними засобами. Але якраз швидкість є ключовий фактор, який впливає на важкість. Тобто, чим вища швидкість, вона може бути і не перевищувати дозволену, але вона суттєво впливає на тяжкість наслідків. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Я дзвоню вам з Ловки селів, Баханович, Потіївський район. У нас автобус ходить тільки ввечері і рано, а на обід ніяк ми не можемо достатися. Допоможіться, до Кам'янця-Подільського у нас 15 кілометрів. І дуже нам потрібен робочий автобус на протязі дня. Ну я маю відомо рано, на обід і ввечері. А він фактично є тільки ранком, це проходка є. Зрозуміло, дякую. Ось як буде, якщо є автобус тільки зранку і ввечері, а потрібно, щоб ще був вдень? Знову ж таки, потрібно розбиратися з конкретним маршрутом і відповідно з замовником перевезень. Замовником перевезень на приміських маршрутах є районна державна адміністрація. Тобто, якщо в водія в наявності розклад руху, який передбачає тільки два відправлення зранку і ввечері, потрібно вносити зміни в схему маршруту та розклад руху. Відповідно, це потрібно звертатися до замовника перевезень районної державної адміністрації. Якщо водій, порушуючи схему розклад руху, маючи відправлятися в обідню пору, він не відправляється, будь ласка, надайте інформацію щодо маршруту руху до управління, можна в телефонному режимі 65 27 10 звернутися до управління. Наші працівники вийдуть, відпрацюють дане звернення, ми тут можемо вам коректно відповісти, яка в даному випадку ситуація. Ще стосовно рейдів, про які ми бачили сюжет на початку програми, їх метою є що? Тільки виявлення порушень чи ще є якась мета? Скажімо так, основна мета будь-якої рейдової перевірки є упередження порушень. Тобто, навіть коли працівники управління не перевіряють якийсь конкретний автобус або його взагалі не бачать, але водій чує, що проводиться відпрацювання, відповідно він слідкує і за документацією, слідкує і за видачею квитків, відповідно слідкує за технічним та санітарним станом транспортного засобу. На жаль, в нас при мораторії на проведення перевірки, коли ми вийшли на лінію, ми побачили взагалі жахливий стан наших транспортних засобів, як технічний стан, так і забезпечення документальне. А от ви можете впливати, управління може якось впливати на поліпшення цього технічного стану автомобілів, автобусів? Працівниками управління складаються матеріали щодо неналежного технічного стану транспортних засобів. Перевізнику на перший раз вноситься припис щодо усунення порушень. В разі неусунення даних порушень накладається адміністративно-господарський штраф. А великий цей штраф? 680 гривень, 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Знову ж таки, як на технічний стан, так і на оновлення автобусного парку значною мірою впливає і вартість проїзду, і вартість самого автобуса, і вартість запасних частин. Тобто не завжди управління має можливість вплинути, тому що є ще економічна складова, яка вже залежить від конкретного маршруту, від конкретного перевізника. А як так трапляється, що автобуси з недостатнім технічним оснащенням, вони все ж таки виїжджають на маршрут? Чому так відбувається? На жаль, не всі перевізники належним чином дивляться за технічним, санітарним станом транспортних засобів. В більшості випадків водії також не рахують за потрібне дивитися за технічним. Взагалі це халатність така? В більшості випадків це халатність, тому що дуже рідко буває намірене порушення прав. Взагалі просто водій не дивиться за транспортним засобом або перевізник не дивиться за транспортним засобом. А як ви думаєте, на вашу думку, як можна змінити цю ситуацію? Можливо, там якісь закони змінити, штрафи підвищити, відповідальність змінити? Виключно, на мою думку, стосовно технічного стану транспортних засобів є доцільним збільшення штрафних санкцій. тому що якраз технічний стан транспортного засобу безпосередньо впливає на безпеку перевезень. Якщо ви говорите за документальне забезпечення, воно не настільки важливе і не настільки критичне якраз в сфері безпеки. А якщо говорити про технічний стан автобуса, який він має бути, чи може пасажир неозброєним оком визначити, що варто сідати в цю маршрутку, в цей автобус, чи краще почекати іншу? Візуально, можна сказати так, візуально завжди спостерігається обшивка транспортного засобу, наявність прогнилостей, можна побачити гуму на транспортному засобі, яка вона. Знову ж таки, як відчиняються двері. У нас бували випадки, коли двері фактично водій не міг закрити, тому що вони не прилягали. Був зламаний замок. І він був на маршруті? Зі всіх пояснень водіїв, тільки зламалося, буду їхати, закінчу рейс, поїду ремонтувати. Зрозуміло, що ніхто не доведе, що це вже було 2-3 дні назад, якщо не було відповідного звернення. Але трапляються і такі випадки. Ось ви кажете, бо не було відповідного звернення. Ось ці звернення хто повинен робити? Це поліція чи громадяни, які їздять, бачать цей маршрут, як це відбувається? Не повинен. Ну, скажімо так, це є наш громадянський обов'язок. Якщо будь-який громадянин, незалежно хто це, чи це посадова особа, чи це просто громадянин, бачить порушення, він як громадянин зобов'язаний звернутися, надати інформацію контролюючим органам. Або поліції, або нам, Укртрансбезпеці, якщо це стосується громадського транспорту. Ще хотів у вас запитати, чи бере управління Укртрансбезпеки участь у конкурсі на організацію перевезень пасажирів? Управління Укртрансбезпеки, точніше так, представник управління, є членом конкурсного комітету. А що є визначальним в цьому конкурсі, щоб перевізника допустили до роботи з пасажирами? Я б не сказав, що це зовсім до нашого управління, тому що замовником перевезення є або міська рада, вона вже визначає критерії відповідно до умов конкурсу, або районні державні адміністрації, обласна державна адміністрація. Тобто ви контролюєте вже те, що є, і на це не можете впливати? Ну, більшою мірою так. Більшою мірою так. Ще хотів вас прокоментувати ось таке, що за законом України про автомобільний транспорт, в ньому йдеться, що водії автобуса при перевезенні пасажирів автомобільним транспортом мають право вимагати від пасажирів виконання їх обов'язків. От що це за обов'язки пасажирів, які мають право вимагати водії? Дякую за запитання. Хотілося б звернутися до пасажирів. Дійсно, фактично в кожному автобусі має бути, і вона є розміщена в більшості випадків, візуальна інформація. Тобто витяг з правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. В даному витязі розміщено інформацію про права та обов'язки водія, а також про права і обов'язки пасажирів, з якими ви можете ознайомитися і зобов'язані їх дотримуватися. Цікаво, чи трапляються ДТП через пасажирів взагалі по області? На жаль, трапляються. На жаль, бували в нас випадки, і коли пасажири в салоні автобуса чи тролейбуса не тримались, через це падали. Був випадок в Шепетівці, коли жінка відкрила під час руху транспортного засобу, зрозуміло, що не навмисне, але відкрила дверку, випала, як наслідок, після лікарні вона загинула. Тобто пасажири, якщо вони їдуть стоячи у тролейбусі, вони зобов'язані триматися за поручні, так? Звичайно, і знову ж таки правилами заборонено пасажирам притулятися до дверей, опиратися на них, що дуже часто пасажири ігнорують, стоячи в проході, опираються на двері, які, знову ж таки, це є автоматика, вони можуть самостійно відчинитися без водія. І от з цього ще хотів вас запитати, а що на рахунок перевезення пасажирів стоячи у міському транспорті та міжміському транспорті? Наскільки це є безпечно і дозволено? На маршрутах загального користування, які мають протяжність понад 50 км, взагалі заборонено перевезення пасажирів стоячи. Якщо говорити про приміські маршрути або міські маршрути, кількість пасажирів, яких дозволено перевозити стоячи, визначається свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу. Тобто при реєстрації в сервісному центрі зазначається дозволена кількість стоячих місць. Якщо ми говоримо про наші маршрутки, тобто Спрінтер або Мерседес, або Volkswagen LT, там взагалі не передбачено стоячих місць в більшості випадків. Є моделі модифікації, які дозволяють, знову ж таки, але це не більше 10-12 місць стоячих, а не так, як в нас, на жаль. Зрозуміло. Дякую вам. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про безпеку у громадському транспорті області. Будьте обережні. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.